150 тисяч внутрішньопереміщених осіб перебувають на обліку Департаменті соціального захисту населення Закарпаття. Усі переселенці, що подали заяви на допомогу, у 2023 році отримають її на рівні 2022-го. На одну особу дорослу це 2 тисячі в місяць, на дітей 3 тисячі в місяць і на осіб з інвалідністю також 3 тисячі. Плюс міжнародні організації ООН, ПРО ООН, Червоний Хрест і таке інше також ми залучили в області дуже багато, надають окрему підтримку цим громадянам. У департаменті соцзахисту зауважують, є і проблемні питання у призначенні допомоги ВПО. Вони пов'язані із запровадженням нового програмного забезпечення, введеного у дію Мінсоцполітики у жовтні 2022 року. До цього воно тестувалося трошки, але дуже швидко відбувся перехід на промислову експлуатацію. І цей програмний продукт ще є недосконалий. Помилки, які він допускає, доводиться виправляти вручну. Навантаження на спеціалістів кожного районного управління і міського значно зросло вдвічі-втричі. І доводиться прямо на ходу виправляти ці ситуації. Виправлення займає досить тривалий час, тому деякі люди попадають в список, які не своєчасно отримують ці допомоги. Наталія Омелінюк каже, потік звернень на гарячу лінію дуже значний. Після зафіксованого звернення від внутрішньопереміщеної особи помилку відпрацьовують на місцях, де зареєстрований переселенець, і по можливості виправляють. У іншому випадку звертаються з проблемою до розробника. Через це люди отримують допомогу із запізненням навіть у кілька місяців. Змінився перелік населених пунктів, він змінюється час від часу. Змінилося для внутрішньопереміщених. Є в нас в області гуманітарний штаб. Сходяться не тільки питання призначення допомоги, а забезпечення гуманітарною допомогою, засобами гігієни, продуктами, забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб, які на сьогодні проживають у більш як 100 місцях компактного проживання. Це комунальні установи. Відібрано понад 150 об'єктів краю для підготовки розміщення ВПО. У півсотні з них роботи завершено і створено понад 3 тисячі місць. Ще 70 на 7 тисяч з гаком місць у процесі ремонту. А громади мають ще і резерви про всяк випадок на готовність до нової хвилі переселенців. Плюс обласний бюджет, я вже про це говорив, долучився до того, що сім'ям, які приймають внутрішньопереміщених осіб, установи, які також мають, у яких проживають внутрішньопереміщені, отримують з обласного бюджету компенсацію на житлово-комунальні послуги, плюс 4 тисячі сім'ям, які приймали у листопаді-жовтні внутрішньопереміщених, ми за рахунок обласного бюджету по 4 тисячі виплачували. Плюс область за рахунок спонсорських коштів надавала допомогу громадам і громадянам, які на зиму повинні були закупити тверде паливо. На підтримку міжнародних партнерів, благодійних та громадських організацій і надалі розраховують. Адже без неї у складний воєнний час не обійтися. Договори про співпрацю вже підписані.